ну, краще виходити, знову ж таки, не на самих полонених, а на їх родичів. Якщо хочеться там, подякувати полоненим, будь ласка, якщо є якісь соцмережі чи ще щось, просто пишіть коментарі, дякуємо, дякуємо. Ну, тобто, щоб люди і відчували підтримку, відчували, що вони потрібні, ось, але не напряму їм це все навалювати. Максимально відмазуюсь від інтерв'ю, наскільки можу. Якщо не можу, то даю згоду на інтерв'ю, потім даю це інтерв'ю. Іноді виходить дуже непогано, іноді виходить так собі. Не всі зараз бійці, хто повернувся, вони готові до спілкування на ці чутливі теми. Я думаю, ви розумієте, з яких причин. Це і болючі переживання, і власні травми, і багато інших причин. Тобто я прошу ставитися до цього з розумінням. Також підвищена увага з боку медіа для людей, які ніколи з цим не стикалися, вона також є тиском. Так? І бійці, які займаються реабілітацією, у них перший пріоритет зараз – це спілкування з їх рідними та близькими, а вже потім зі ЗМІ та медіа. Мені не потрібен зовсім ніякий час, я можу спілкуватися з журналістами постійно, але мене дуже дратує, коли одне моє, і, так щоб не матюкатися, лице постійно мількає у всіх засобах інформації. Це перше. Я не безпідставно вважаю, що це, рахую, що це не є добре. Не можна робити з людини якийсь ідол, тому що він такий, блін, добрий хлопець, він вийшов з полону, і потім якийсь нарізає свої тези. Я буду нарізати свої тези вне, без залежності від того, коли це сталося після виходу з полону. Але я дуже не люблю, коли за досить маленький час дуже багато інтерв'ю. Потрібні паузи. Якщо я комусь цікавий, ці люди до мене звернуться, я з радістю надам інтерв'ю. Більш ефективним – це як поводити себе самим полоненим, або з близьким знайомим, які бачать, що багато виходить контактів, всі хочуть поспілкуватися, таке інше, може запропонувати. Тому що, дивись, зараз можуть дуже багато чого писати, якщо ти мені довіряєш, хай це все буде через мене. Ти мені кажи, що ти хочеш, і я тобі, як твій умовно менеджер, взяти близьким всю комунікацію на себе, щоб цим не займався сам полонений. Якщо цим хоче займатися полонений, наприклад, йому це подобається, йому це цікаво, так, він відкритий, будь ласка, проблем немає.